Вегетаріанство – тренд останніх років, яким захоплюються люди з усіх куточків світу. Наразі понад 2 мільйони українців усвідомлено уникають споживання м'яса, та більше 1% повністю відмовились від продуктів тваринного походження. Чому сьогодні рослинні дієти набирають обертів і чи може вегетаріанська їжа бути дешевою, з'ясовувала Єва Юрченко. Наталія – вегетаріанка. Вона не їсть м'ясо більше 2 років, але вживає інші продукти тваринного походження, зокрема рибу і яйця. Жінка впевнена, що відмова від м'яса – це порятунок для багатьох тварин. І оскільки білок все ж потрібен організму, то намагається шукати його в інших корисних продуктах. Це морепродукти, це риба, це гриби, це бобові. Це різні крупи, сир, молочні продукти, яйця. Вдома для своїх дітей Наталія готує страви з м'яса. Вона не нав'язує близьким вегетаріанство. Це вибір кожного, потрібно самому до цього прийти. На мою думку, тіло саме тобі каже і розум, що все досить або їж. Перед тим, як почати веганити чи вегетаріанити, людина має здати всі необхідні аналізи та проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем або дієтологом-нутриціологом. Потрібно здати загальний аналіз крові, вітаміни групи Б, вітамін Д і гормони обов'язково. Лікарка говорить, що хоча раціон у вегетаріанців є корисним, проте у продуктах тваринного походження є дуже багато вітамінів, зокрема В12. Коли довго ми не вживаємо м'ясо, це мінус, тому що наш організм починає витягати саме з себе мінеральні запаси. Коли ми вирішуємо там на тиждень-два відмовитися від м'яса, або може навіть на місяць, це круто, тому що ви будете підкормлювати, підживлювати свій кишківник рослинною їжею. Існує міф, що вегетаріанство – це дуже дорого. Ми провели експеримент і склали 2 корзинки з продуктами. Одну для вегетаріанців, іншу для любителів м'яса. Для м'ясоїда ми у корзину склали 270 грам бекона за 70 гривень, десяток яєць за 30 гривень, хліб за 7 гривень. І не варто забувати про зелень та овочі. Помідори за 9, зелень за 39. Чек вийшов на 155 гривень. Раціон вегетаріанців відрізняє це лише відсутністю м'яса. У результаті за продукти для вегетаріанця ми заплатили 105 гривень. Отже, який спосіб харчування ви оберете – ваша справа. Головне, щоб ви були щасливі та здорові. Єва Юрченко, Нікіта Шевцов, Кирило Шапар. Новини «Правда тут».